Ось будинок, у якому трапилась надзвичайна подія. Вдома нікого нема, тому поспілкуватися з господарями не вдається. Зовні ніби нічого не трапилось і ніяких слідів страшних подій тижневої давності не видно. Однак боятися було чому. Люди практично добу пролежали у загазованому будинку. Бабка з внуками постраждала. У неї там вона жила з двома дочками. Старша дочка буквально за день перед тим виїхала за кордон із своїм чоловіком, залишила двох дітей бабці. І була ще молодша донька, теж за день до того в неї щось стало поганим здоров'ям. І вона в лікарні опинилася, а свою дитину чоловік забрав до матері, щоб до другої бабки, бо не було сил бабку троє дітей, а там двоє. Тобто постраждалих могло бути і більше, і лише випадковість врятувала ще одну дитину від отруєння. А виявили всіх потерпілих сусіди, яким здалася дивною відсутність дітей у школі. Ми вже тоді почали думати, що щось не так, і почали дивитися детальніше до хати, і побачили, що дитина, одну з дітей побачили, що лежить в кімнаті. І сусіда прийшов із цим зятем, вони через заднє вікно якось зайшли, відкрили двері, потім другі сусіди поприходили і повитягували їх з хати. Наразі стан жінки задовільний, і за словами медиків, вона відразу прийшла до себе. З дітьми ситуація інакша. До нашого відділення 29 січня він переведений з реанімаційного відділення, де знаходився на лікуванні зі своїм братом та своєю бабусею. При переведенні до соматичного відділення стан дитини задовільний. На даний час він скарг не пред'являє. Проводиться лікування дитини згідно протоколів лікування даної патології. І я думаю, на протязі 2-3 днів ця дитина буде виписана на дільницю. Ситуація з іншим хлопчиком, в принципі, він, наскільки я знаю, з реанімаційного відділення переведений для дальнішого лікування в Мукачівську обласну дитячу лікарню. Отже, лікарі свої висновки озвучили. Тепер черга за Закарпатгазом. За коментарем звертаємося до головного інженера Виноградівського відділення. Я навіть не член комісії, я не можу вам нічого коментувати. Я зрозуміла. Тобто попередньо якихось даних, в чому причина була, не можна сказати? Ні, для того, щоб встановити, що вам причина, буде експерт працювати, буде якісь виміри робити, розумієте? Тож говорити про несправність газового котла, поки не оприлюднені офіційні дані експертизи, зарано. Однак спеціалісти зазначають, що багато власників імпортних газових пристроїв сподіваються на їхню якість і не враховують українських реалій. Напруга в електромережі змінюється у великому діапазоні або взагалі відсутня. Тиск газу низький, особливо в зимовий період, вода дуже жорстка і так далі. Тому радять проводити профілактику газових котлів щороку, бо береженого Бог береже.